Можливо, можна виділити такі головні ключові моменти, які тривожать мешканців ОТГ. Взагалі держава якось не турбується про заклад дошкільної освіти. Все саме основні задатки для соціального розвитку отримує у садочку, в закладі дошкільної освіти. Тому я думаю, що це треба більш над цим працювати, щоб дати дітям більшу можливість розвиватися, наприклад, більш забезпечувати якимись такими матеріалами для розвитку. Сільська рада як може, так вона допомагає, але хотілося, щоб ще держава про нас думала. А дитячі садочки повністю не забезпечені місцевого бюджету. Так само, як і позашкільні заклади, у вас є якісь позашкільні заклади? Нема. Переклали з хворої голови на здоров, називається. Переклали фінансування. У мене мама працює в плані шкільної молоді. 5 років тому у них був штаб 60 людей, зараз 6. Навірно, знаєте, яке положення в медицині зараз в тих же самих селах, на місцях і все. Є, наприклад, момент, який мені подобається. Людина вибирає сама лікаря, підписує з ним договір, він отримує більшу зарплату. І таким чином ті лікарі, які справді толкові, вони можуть достойну зарплату отримувати. Ті, які не справляються, яких немає досвіду, яких просто їм диплом купили, ті не потрібні. Це все з плюсів. З медициною дуже велика проблема, величезна, глобальна проблема. І її ми не вирішимо якимись маленькими змінами на місцях, це не вирішиться. Це має бути величезна програма, державна, нормальна реформа, те, що називається реформа. Те, що тут придумали якісь на пару моментів, що міняти, і ще неоднозначно бачимо реакції на них, неоднозначний результат, то це не реформа, це просто слово таке. Зараз у нас реформи, це вже якийсь матюк, вибачте. Те, що називають реформами, воно обов'язково має бути непопулярне і не приносити людям довіри. Ми надіємося, що нові люди, нові обличчя почнуть принаймні нас слухати, простих смертних. Да? Головне просто зрозуміти, що ти слуга народу дійсно, і що ти людина. Принаймні я з Дмитром спілкувався, мені людина імпонує, принаймні думки наші сходяться.